На Закарпатті розпочалися курси угорської мови для молоді та дорослих. В гостях у етнічних німців села Павшино. Незгасний вогонь закарпатських вівчарів. Михайло Лаурук, президент товариства підкарпатських русинів Румунії, про вічні духовні цінності життя його предків. Традиції варіння сливового леквару в селі Сторожниця. Рада вітати вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Від суботи до суботи». І сьогодні я, Аліна Стружак, розповім вам про всі події, що протягом тижня відбулися в житті багатонаціональної спільноти нашого краю. За традицією, розпочнемо з огляду коротких новин. В Ужгороді пройшли урочистості з нагоди 25-річчя від дня відкриття Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород. З цієї нагоди дипломати відкрили двері своєї установи для гостей. Протягом дня екскурсійні групи у супроводі одного з консулів подорожували приміщенням генконсульства. У внутрішньому дворі та у репрезентаційних залах відбулися виступи угорських народних, вокальних і танцювальних колективів, дегустація угорських національних страв та напоїв. Федеральна канцелярія Австрії у кооперації з організацією «Культурконтакт Австрія» щороку виділяє 50 стипендій для фахівців творчих спеціальностей з-за кордону. Протягом 3 місяців стипендіати матимуть змогу ознайомитись із мистецьким та культурним ландшафтом Австрії та реалізувати власний проект. Заявки на участь у програмі на 2017 рік, яка проходитиме у Відні та Зальцбурзі, прийматимуть до 15 жовтня поточного року. За підтримки уряду Угорщини в Закарпатті розпочалися курси угорської мови для молоді та дорослих. Програма була розрахована на 500 слухачів, а кількість охочих відвідувати курси досягла 2000. На цю програму угорці асигнували близько 450 тисяч гривень. З огляду на велику кількість охочих, значно розширилася географія цієї програми. Magyar nyelvóra a munkács melletti Beregrákosi általános iskolában. Tóth Margit tanárnő viszont most nem iskolásokat, hanem felnőtteket tanít, akik közül sokan azért jelentkeztek az ingyenes tanfolyamra, mert a magyar nyelv ismeretével jobban tudnak majd érvényesülni. В Ракошині багато є венгрів. Мій дідо розмовляє по-венгерськи, тато розмовляє. Мені теж рішилося стати, що я їжу часто за кордон, мені потрібна ця мова. І я думаю, що вона мені в майбутнє пригодиться. Венгерська мова, і трошки підучуся, я думаю, що я буду розмовляти як інші. A tanítványok egy része azért tanul magyarul, mert felmenőik magyarok voltak. Вивчати венгерську мову – це була моя мрія. Я давно мріяла вивчати венгерську мову, але оскільки не було такої нагоди, а зараз завдячуючи такій нагоді, я можу вивчати венгерську мову у своєму рідному селі. Дуже багато моїх родичів, вони знають добре венгерську мову, і тим не менше я маю коріння, венгерське коріння. Мої прадідо, прабабуся, вони також були венграми. Ця мрія і саме це бажання, воно спонукало мене до вивчення венгерської, саме венгерської мови. Окрім того, добре володію англійською мовою і також мрію поєднувати оці всі знання разом із венгерською мовою. Van, akinek komoly eredményt sikerült elérni az elmúlt 3 hónapban. Olga gyermekkorának egy részét Beregrákoson töltötte. A tanfolyamnak köszönhetően, ha nem is hibátlanul, de ismét beszél magyarul. Elköltöztük lakni Alsóverecké, és ott senki nem beszélt magyarul, hát én elfelejtettem beszélni magyarul. Most nagyon akarnék, szeretnék beszélni magyarul, hogy utazni is lehet, meg szülékvel is beszélni, meg rokonokval. Beregrákoson a magyarok részaránya már csak az összlakosság 25%-a. A község eredetileg nem volt benne a nyelvoktatási programban, de a sok jelentkező miatt 4 csoporttal is beindították az oktatást. 2 csoportban Tóth Margit tartja az órákat. Szívem szerint minden tudásomat átadnám nekik,
De nyilván az alapokkal kell kezdeni, alapszinten legalább megtanulni magyarul beszélni, magyarul kommunikálni, és persze közel a helyes magyar beszédhez. Na aztán ők szeretnének írni is, szívesen veszik a kétjegyű mással hangzó gyakorlását, valahogy élvezik, hogy két betűt összeraknak, és már egy új hangot hallunk, és aztán szeretnek játszani, játékosan fedezzük fel a dolgokat, tehát nem úgy tanítok, hogy most megmondom nekik magyarul is, meg ukránul is, hanem próbálom nekik bemutatni és késztetni őket a gondolkodásra. Mert az a gyakorlatom, hogy ha nem gondolkodunk, akkor nem tudjuk magunkat kifejezni, ugye? Tehát így párhuzamosan gondolkodni, hogy mit szeretnék, vagy mi annak a neve, annak a tárgynak, vagy a környezetnek, és akkor azt szavakkal kifejezni. Tehát elsősorban a beszédkészség fejlesztése. Szívesen jönnek az emberek? Szóval nem kell őket noszogatni, novogatni, telefonálgatni utána, hogy gyertek meg a foglalkozáson? Nem kell őket noszogatni, sőt, annyian eljöttünk, hogy nem találunk tantermet, mivel ugye nyár van és mindenütt remont, felújítás folyik. Ebbe az egy osztályba próbálom őket összezsúfolni, de nagyon meleg van délután meg este itt, de azért nagyon szívesen jönnek és várják az órákat. Hétvégén nem szeretnének jönni. Ugye, mert ez a tanfolyam úgy indult, hogy szombat vasárnaponként, de inkább akkor hétköznap, ha kell, akkor minden nap. Na most mióta szabadságon vagyok, jöhetnek hozzám délelőtt is, és akkor szoktam is induvelős foglalkozásokat is vezetni, akik igénylik, akik kérik. És 45 perc! Ez a fő célja a nyelvoktatási programnak, amely fél idejéhez érve is óriási sikernek számít. Azt nem gondoltuk, hogy a magyar kormány által meghirdetett nyelvkurzusokra ilyen nagy érdeklődés mutatkozik, hiszen több mint 100 helyszínen 1800-at meghaladja a jelenleg iskolapadban ülők száma, és több százan jelentkeztek, akik kiszorultak, tehát szeptemberben újra kezdjük a nyelvtanfolyamokat, és azt hiszem, hogy ez a tapasztalat, amely egyúttal a legkomolyabb összekötő kapcsolatnak is tekinthető Ukrajna és Magyarország, Kárpátalja és az anyaország között, ez feljogosít bennünket arra a reményre, hogy itt néhány éven belül sok többségi nemzethez tartozó barátunk fog valamilyen szinten magyarul beszélni. A nyelvtanfolyamok költségeit teljes mértékben a magyar kormány vállalta magára. A jelentkezőknek csupán egy jelképes összeget kell befizetniük a munkafüzetekért és a feladatlapokért. Дізнатись про сьогодення етнічних німців за межами власної країни виявили бажання чимало представників наукових кіл Австрії та просто зацікавлених у темі осіб. Подорож містами і селами колишньої австро-угорської монархії, де збереглись традиції та діалекти колишніх німецьких колоністів, організована Інститутом німецької культури та історії Південно-Східної Європи при Мюнхенському університеті Людвіга Максиміліана. Як зустрічали закордонних гостей у закарпатському селі Павшино, бачили наші колеги з редакції німецькомовних програм. Die ausländischen Gäste sind kein Wunder für jeweils deutsches Dorf Pausching, aber so eine Dichte von Wissenschaftlern in einer Gruppe ist etwas Einmaliges. Ich habe hier eine Gruppe versammelt, die einem großen Akademikerverband in Österreich angehört. Und möchte sehr gerne diesen Leuten Altösterreich, aber auch das neue Europa gerne näher bringen. Das echte Interesse von Mitgliedern der österreichischen Delegation für heute schon kleine deutsche Gemeinde ist ganz verständlich. Doch es gibt eine geschichtliche Verbundenheit unserer Regionen. Unter den Gästen gab es einen Mann, der besondere Beziehung zu unserer Gegend hat. Der Vater meines Großvaters hat hier geheiratet in der Stadtpfarrkirche von Bukatschewi und sein Vater war hier Domänendirektor des Grafen Schönborn, also aller Güter, die der Graf Schönborn hier hatte. Die Jugendjahre von mehreren Mitgliedern der Gruppe haben mit der Zeit des Eisernen Vorhangs zusammengefallen. Es ist kein Wunder, dass sie ganz andere Vorstellungen über das Leben der deutschen Gemeinde in Transkarpatien gehabt haben.
Ja, ich war noch nie in einem deutsch sprechenden Dorf und es ist schon sehr eindrucksvoll, wie stark die Kultur noch ist und wie einfach die Leute leben und trotzdem haben sie alle ein Ziel und mich freut es sehr, diese Bekanntschaft gemacht zu haben. Ja, ich habe ehrlich gesagt nicht geglaubt, dass so viele Familienmitglieder schon in Deutschland oder in Österreich waren. Also es gibt hier sehr viel Information, überraschenderweise. Das war meine größte Überraschung. Ich dachte, dass die Familie sehr isoliert ist hier, aber das stimmt nicht. Sie ist ziemlich weltmännisch. Und deswegen habe ich auch den Vorschlag, ich suche in Österreich eine Partnergemeinde für die Frau Bürgermeisterin dieser Gemeinde, damit man Austausch machen kann. Дуже цікава група із Австрії. Тут є люди різного віку, і що дійсно буде можливість зустріти або познайомитися з людьми, партнерами якоїсь громади. Це буде дуже цікаво для нашої громади і думаю, що для розквіту інтерес. Ausländische Wissenschaftler waren nicht nur von Gastfreundlichkeit, sondern auch von der kulinarischen Leistung der heimischen Deutschen begeistert. Die hausgemachten Kuchen von dieser Familie waren in ganzem Dorf immer gut bekannt. Kochkunstfähigkeiten werden hier von einer Generation zur anderen übergegeben. Tante für die Mutter und so. Unsere zwei Tante, die haben gut gebacken. Ja. Wenn eine Hochzeit war, sind sie auch gebacken, haben sie dort und auch gekocht. Die waren die Köchin hier im Dorf. Zwei Stunden der angenehmen für beide Seiten Gespräche sind ganz schnell vorbei. Mehrere Fragen an Vertreter der deutschen Gemeinde wurden nicht nur durch wissenschaftliches, sondern auch durch menschliches Interesse für Lebensgeschichte der transkarpatischen Deutschen verursacht. Ja, für mich war erst einmal eine der wichtigsten Fragen, wie können die hier in einem Umfeld, das es eigentlich für sie auch fremd ist, von der Sprache her, von der Kultur, wie können die hier existieren oder wie geht es ihnen seelisch? Wunderlich herzliche Atmosphäre hat das Treffen der kaum bekannten Menschen in ein echtes Ereignis für alle Beteiligten umgewandelt. Das Thema deutsche Kultur und Geschichte im Ostmittel- und Südosteuropa ist eigentlich relativ bekannt, allerdings nur in seinen Grundzügen. Man weiß ein wenig über die Sudetendeutschen, man weiß ein wenig über die Siebenbürger Sachsen. Aber dass es auch anderswo noch Deutsche gegeben hat und gibt, das ist weniger bekannt. Und wenn man aus Österreich kommt, hat man natürlich den Namen Schönborn im Ohr. Wir haben ja einen Kardinal, der so heißt, der aus diesem Adelsgeschlecht stammt. Und insofern war es uns wichtig, eben auch in diese Region zu kommen und zu zeigen, dass es auch hier eine jahrhundertealte Kultur gibt, die österreichisch ist, die deutschsprachig ist und die, in der wir in einer gewissen Art sehr verbunden sind. Карпати нам допомагають, нас кормлять і дають ту енергію, про яку дуже добре знають чабани. Вони, як ніколи, хочуть привернути нашу увагу до цього і радять усім жити в гармонії з природою і смакувати натуральну продукцію вівчарства. La români, dar și la toate etniile ce populează Carpații, oieritul s-a practicat de când lumea și pământul. Din tată în fiu, oierii plecau an de an cu turmele în transcumanță. Primăvara de la șez la munte și toamna de la munte la șez. Transcumanța, acea migrație periodică a păstorilor și a turmelor de oi, este aproape imposibil de realizat în vremurile noastre. Și nu numai din cauza restricțiilor de a trece cu turmele peste șosele și terenurile tot mai mult privatizate, dar și din cauza că fermierii moderni practic sunt lăsați de autorități în voia soartei, iar ajutoarele sunt doar o promisiune. Iar după cum se știe, promisiunea și umblatul pe jos sunt gratuite. Cel mai drag avem primăvara când tundem oile, când începem la moș, începem să facem brânză și urdă, cei ne mai drag nou și... Sărbătoare avem mulți prieteni de după Tisă care ne ajută cu muzicanți, cu tăți și care mulți oameni ne ajută, numai oameni. De la stat nu avem nimic, numai ceva prieteni dacă ne dau ceva ajutori.
Au venit peste noi civilizația vestică și societatea de consum, așa că obiceiul va ajunge în curând o poveste de spus copiilor. Cuceriți de tehnică și învinși de realitățile societății moderne, ciobanii simt că nu mai merită efortul. Ori, în barbaria cotidiană și lenevirea spirituală a zilei, se mai naște neliniși creatoare, oameni care doresc să-și pună umărul la renașterea ocupației tradiționale a românilor transcarpatieni, oieritul. Tot timpul Vasile avea o dragoste de baștină, de tradițiile române vechi care de o mulțime de ani se petrec la noi. S-a ocupat de oierit, îi place munca asta, știe, cunoaște lucrul ăsta cu animalele, îi plac. Sunt oameni care nu-și pot închipui viața fără agitația urbană, fără oportunitățile pe care orașul le oferă, dar mai sunt unii care au curajul să se întoarcă la rădăcini. De ce? Pentru că acolo simt că ei pot respira, că pot evolua. Undeva, unde sunt aproape de natură și de simplitatea și liniștea pe care viața la țară ți le pot oferi. Таких багато людей, як пан Василь, яким не обов'язково займатися господарством, але вони є любителі, вони є з дитинства газди і вони тримають, значить, цих овець. Заради тої любви до худоби, значить, до цього всього. От, я думаю, що так і буде продовжуватись наш такий верховинський, гуцульський обичай. Значить, тому що я рахую, що ми всі сільські люди, всі батьки тримали наші худобу, значить, худоба спокон віків кормить. Наші краї. Lumea civilizată, căreia suntem mândri că îi aparținem, ne-a complicat viața și ne-a făcut să uităm esența lucrurilor. Cam din dragoste fac ce fac. Că dacă ar fi să trăiesc după oi, aș muri de foame. Că v-am zis, am oi foarte multe, dar nu pot să realizez nimic. Să mă apuc un ban. Ciobani zero, ce noi ne luptăm care cum putem. Nu. Să pun bani pe alte, nu pot să ce fac din noi. Numai am dragoste, am teren foarte mult, am avut și am trecut la APE 25 de hectare care le-am pus la APE. Ne mai ajută și APE încă nu dă bani pe anul trecut deloc. Cu fiecare generație ne îndepărtăm încet, încet de stilul și viața sănătoasă a strămoșilor noștri. Ei trăiau nu doar într-un mediu, numai puțin viciat ca al nostru, fără poluare, cu apă și alimente mai curate și mai sănătoase, dar aveau în întregime un regim și un rit de viață în armonie cu natura. Un celebru contemporan de al nostru a fost întrebat cândva dacă îi lipsește ceva, după ce ajunsese să aibă lumea la picioare, era faimos și bogat. Răspunsul a fost aer curat, apă de izvor, mămăligă și brânză de oi și natura sălbatică din jur. Acest adevăr însă l-au intuit prea puțin dintre noi. Є люди, котрі досягають великих вершин у житті, але завжди пам'ятають свою маленьку батьківщину, яка дала їм сили здолати труднощі і йти до своєї мети. Михайло Лаурук, президент Товариства підкарпатських русинів Румунії, чемпіон Румунії з боксу, пам'ятає настанови своїх предків, котрі вчили його жити чесно, по совісті. Коли він ся поднимає на осой, серце його так тріпоче, і коли серна увидить пушкарів, бо той на сих верхах він перві кроки свої ступав, милувався красними співанками своєї мамки, видів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку, убися лишила пам'ятка про неї. І він сокотить ту ушиванку і убиратися в неї лемпомай великим праздником у своєму життю. Много пішників сходив Михайло Лаурук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент подкарпатських русинів Румунії. А й бо усе у тяжкі хвилі жизни, приходить він сюди, на сісі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Той його відцюзнена, той лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували – жий, сину, так, обось не стратив чийсь, обось міг сміло позирати людям в очі.
моє все коріння русинське. Так що я не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, придіткам. Я не можу таким ганьбити. Я гордуюся. І це наш довг признатися русином. Як ми русини. Ну, я не можу казати, що я американ, ведь другий. Наші співанки все говорять про життя, про душу, про нашу традицію, про нашу культуру. Ми на цій землі давні, ми тут повір тисячу годів. У нас у селі є співанки 800 годів, 600 годів, котрі співають і нині. І так само і у церкві службу держать і читають давні, стародавні книжки. Церковні книжки. І так що ми загордуємося. Думаю всі, як то файно було давно, як ми то жили. Ну, хоч тяжко жили, бо не було так, як тепер, доста кожного. Тяжко, але дуже файно. Ми жили так, усі як браття там, усі так, як ми розуміли. Діти, коли ми були, грали ми, співали ми, ходили ми у ліс за грибами, за хворостом, пасли ми корови, пасли ми уці. Ну так, дуже файно було. Так, коли думаю, як ото було, і ще раз би хотів бути дитиною. Снитимося, коли моя мама такі файні роботи робила, ручні роботи. Вишивала сорочки наші, русинські, ткала покровці, дуже файні. І як ото я помагав їй. І бабка нам ще так казала, що не можна лігати, спати кожен вечір, замолити. Рано теж дякувати Богу і помолити за що дав Бог, що іще ми дождали другої днини. Це було наш ритуал. Без молитви не може було їсти. Так казала наша баба, каже, без Бога ні до порога. Так є, це правда. Так що я так рахую, що давно були люди найчисті по душі. Михаїл Лаурук змагався з дітства узнати ціну кожного доброго діла. Був робутний, як і вшитки його рідні і близькі. Бо змалку знав вже у сих верхах, де судьба занесла його народ, не ужаєш, кіть будеш лінивий. Він відів, що його предки усе були благочестивими і справедливими. Хоч не раз мамка казали, русинський народ чесний, а судьба му дуже смутна, бо гнобили його шлиякі правителі. Або не бай, ми стійкі і свого не стратиме. Всі слова мамки він помнить і понині, і змагаться помочи кожному талантливому дітвакові, чоловікові. Михаїл Лаурук не раз казав, що тяжко жилися русинам на сих верхах, бо дні стивками летіли, а не роками, а відділомося, що гори посиділи у русинських страждань. Та, на жаль, ніч це не змінило. Так і далі простий народ тяжко жиє. Айбо йому наймилішася русинська древня земля, і він мечтає навчити всіх русинів світа сокотити свою землю і свою судьбу, і найму всьому поможе Господь. Кожне село має свої унікальні традиції. І одна з багатьох, що збереглась від дідів-прадідів – це варіння леквару у селі Сторожниця. Леквар – традиційне давньозакарпатське сливове повидло. Дуже густе, оскільки цілий день, і часто густо ще потім і ніч, його варять у мідних казанах чи тазиках на відкритому вогні до темно-синього, майже чорного кольору. За традицією, раз на рік для варіння леквару збирається вся родина. Спостерігали за цим дійством і наші кореспонденти. Obyvatelé obce Storožnica zachovali dávnu tradíciu varenia lekvaru, aj keď už v oveľa modernejšej podobe.
V minulosti bolo varenie lekvaru spoločenskou udalosťou, ktorá sa neodohrávala za zatvorenými dverami domácnosti. Naopak, bola to príležitosť na stretnutia susedov i rodín, ktorá upevňovala pospolitosť ľudí z obce, veď práve pri neopakovateľnej vôni rodiaceho sa lekvaru vznikla nejedna ľudová pesnička. Lekvar sa varil v kotle a aby neprihorel, bolo potrebné veľmi opatrne prikladať a neustále miešať, kým lekvar poriadne nezhustol. Varenie za neustalého miešania trvalo aj 8 hodín. Robila sa jama veľká, kruhla taká, a ešte z boku tože robila malá jamka taká, že by bolo zekla z ohňa a je by kotel pošol dnu. A veď sme počali klať z ohňa pomaly. Ranšie klade aj čučky, i slámu, také pordy, drevo, všetko sú. Tam im pomaly myšali, aj malo krompy mi pekli. Aby bolo na obid. Na obid bolo, hej, si z kapusta. Ale to skoro ráno ste kladli, nie? Tak, už na 5 hodin sa už myšalo, bo to veľa bolo lekvaro. Trebalo vybírať, dosypovať, ciberejšie robil, no. Mm-hmm. Tak dlho sa varilo, dokej sa nevyvaril, dokej z ložky nepadalo, nebolo tam, netrýval sa na ložke, dokej sa varil, že by bolo hustý lekvár, že by neplštiel. Dávno sa postilo, tak jedli mi s lekvárom chlíp, všetko, kedy masce nedali nám im lekvár, nejedli. Halušky, pyrohy, gombovci, z lekvárom čarným. Den за день ми збирали шлівки, вече шушеди заволали, почали ж ми моголовати шлівки до ночі. А весь на другий день ми брали, та ж ми варили лєквар. Ми там же ж ми йшли до школи, вратали ж ми ще з твоєю сестрою Анджелою, ж ми уцікали, аби ж ми поїдли тот ціберей. То коли ще шлівки розварують, їдли ж ми з хлібом горуці такі. Ще нам бабічка зробила балацинки. Зараз хочемо теж і наших дзецьок навчити, щоб знали, як ще тут лекар варі. Шумна я дзівочка, бо мам чарне очка. Шумна я дзівочка, бо мам чарне очка. Кед зніма поджмуркам, фраїр ме побочка. Кед зніма поджмуркам, фраїр ме побочка. Казав мі мой мілі, же маш тірі волі. Казав мі мой мілі, же маш тірі волі. Же ме будзе вожіць з хижі до коморі. Že me budze vožiť z chyži do komory. A vun me tak voži, ani neprestáva. A vun me tak voži, ani neprestáva. Z chyži do komory, za vlasy me caha. Z chyži do komory, za vlasy me caha. Pochopiteľne, pri várení sa ľudia striedali a dlhý čas várenia si krátili rozprávaním historiek či spievaním piesní. Dnes sa znovu schádzajú, aby si spomenuli túto tradíciu. Často sa u jedných susedov várilo aj pre ostatných, pričom keď vrcholila sezóna sliviek, lekvár sa často váril aj týždeň v kuse. Keďže dnešné zavarácie pohare neexistovali, uvarený lekvár gazdyňa naliala do vedierka a prikryla celofánom. Čím bol lekvár hustejší a tuhší, tým bol lepší a dlhšie vydržal. Keď ho chceli použiť do buchiet či na chlieb, museli z neho nožom odrezať a rozrobiť ho vo vode.
Zaujímavosťou je, že do lekvaru sa nepridával cukor ani žiadne konzervačné látky. Bol to čistý bioprodukt. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемось з вами вже наступної суботи і розповімо, чим жила багатонаціональна спільнота краю. На завершення пропоную дізнатися анонс найближчих подій. Гарного вам дня і до нових зустрічей! В Ужгородському замку відбудеться концерт «Зустріч сонця» з заслуженим академічним закарпатським народним хором на честь 25-річчя Незалежності України. У Боздоському парку в неділю 28 серпня собаки змагатимуться за звання «Зірка Закарпаття».